За тиждень у зоні проведення операції об'єднаних сил знешкодили 184 міни. Надзвичайники на Донбасі також продовжують відновлювати житлові будинки. Що саме зараз відбувається на передовій, у матеріалі Геннадія Вівденка. Він щойно повернувся із позиції неподалік окупованої Горлівки. Анатолій повертається з бойового чергування. Зустрічає донька. Саме з Полтави, чоловік уже за 50. Звичайно, як він жартує, тричі солдат. Цей контракт для Анатолія вже третій. Захищає Україну з 14-го року. Донька Оксана – молодший сержант. Вже третій рік пліч-опліч з батьком на передовій. А додому коли останній раз дзвонила? Сьогодні. Що там? Я привикла вже до цих броніків. До ворога звідси лише кількасот метрів. До війни дівчина вчилася на кулінара-кондитера. Коли є вільна хвилина, не нехтує приготувати бійцям смачні страви. Анатолій каже, з тим, що донька разом із ним в окопах змирився давно. Вона вже доросла дитина. І це її вибір. Звісно, страшно. Була бойова дівчина, яка не дивилась нікому вічі. І так, як видно, вони вийшли, що вона солдатом стала. Чоловік має кульове поранення в плече після однієї з атак окупантів. Дружині, яка чекає вдома, про лють і жахи війни, намагаються з донькою не розповідати. Мамка думала, що піхота – це в штабі. Вона рік думала, що я в штабі. Ну, потім тато сказав, що піхота – це, каже, вона не в штабі, вона не штаб охороня, вона стоїть на передовій. Все. Ну, мамки, звісно, реакція друга була. Та що там вже стріляють, загинеш, кажу, мо, все хорошо, все буде добре. Вдома на нього чекає і шестирічна онучка. Це Аміна. Підросла. Оксана вже не дочекається, коли поведе доньку до школи. Школьну форму, портвель, зошити, ручки. Все як обично, перший клас. Бантики, заколочки. Готуємося до першого класу. Візьму відпустку, поведу її в школу. Положу в школу і вернуся обратно сюди. Дочка тут, а це вже як, ну, як щите наполовину вдома. Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.